Термінове повідомлення від генерала Тарнавського. Росіяни різко збільшили кількість штурмів. Чи втримають українські військові фронт? Дізнайтесь за мить. Моє ім'я Юрій Бібік, ви на Фабриці новин. Росіяни активізували штурми на південному сході України. Окупанти все більше залучають авіацію, скидають на українські позиції керовані авіабомби з літаків Су-35, і про це повідомив командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, ситуація хоч і непроста, але бійці Сил оборони уміло захищаються, у тому числі і під Авдіївкою. Водночас речник угруповання Таврійського напрямку Олександр Штупин додає, що тільки за минулу добу кількість штурмів з боку окупантів зросла на 30%. Каже, росіяни хочуть оточити Авдіївку, однак поки їм це не вдається. Цитуємо. Якщо позавчора авіаударів взагалі не було, то вчора зафіксовано 29. В основному ворог скидав керовані авіаційні бомби з Су-35 і в основному на Донеччині. Загарбники не полишають спроб оточити Авдіївку. Безуспішно штурмували східніше Новобахмутівки, також в районах Авдіївки, Сєвєрного і Первомайського. Там минулої ночі відбито 13 атак. Кінець цитати. У своїх спробах зрівняти Авдіївку із землею росіяни не цураються використовувати будь-яку зброю. Днем раніше в мережі з'явилися відео атаки окупантів за допомогою фосфорних бомб. Ось як це виглядає. Це по нам. Це реально над нами. Водночас українські військові не лише обороняються під Авдіївкою, а й успішно контратакують. Фахівці Інституту вивчення війни стверджують, що за їх даними ЗСУ просунулися в районі міста. Вони відбили позиції у армії РФ біля залізниці на південний схід від Степового. Також загарбників удалося вибити з деяких позицій біля Авдіївського коксохімічного заводу. Подекуди українські бійці просуваються і на окупованій Херсонщині. Американські аналітики відзначають, що сили оборони атакували ворога з боку Кринків і увійшли до лісової зони неподалік населеного пункту. Також воїни продовжують утримувати позиції в Кримках біля Антонівського автомобільного мосту та невеликого залізничного мосту за 6 кілометрів на схід від Антонівського мосту. І все це, незважаючи на суттєве погіршення погодних умов. Дощ і сніг вносять свої корективи у дії ворога. От, наприклад, в Інституті вивчення війни зазначають, що окупанти зменшили кількість обстрілів правого берега Дніпра на Херсонщині саме через погані погодні умови. Експерти припускають, що і війська РФ, і ЗСУ мають труднощі із управлінням безпілотниками, у тому числі для коригування артилерійського вогню через сніг і дощ по всій лінії фронту. Водночас вони переконані, що настання морозів спричинить відновлення більш активних бойових дій. Коли ми говоримо про фронт, то згадуємо і віддаємо шану кожному нашому бійцю. Наступна історія про Анатолія. Він 24 лютого 2022 року сів до автобуса у Варшаві та вирушив в Україну. Невдовзі разом із побратимами з полку Азов відправився на вертольотах у найгарячішу точку – Маріуполь. Там через деякий час Анатолій потрапив під потужний обстріл, а коли опритомнів, ноги практично не було. Після ампутації у бункерному шпиталі Анатолій ледь не помер. Потім пережив полон. Про все це він розповів в рамках проєкту «Серце з Австралії» бізнесмена Ріната Ахметова. Давайте послухаємо. І потім 28 марта, по-моєму, вечором мені дзвонять і говорять, є варіант ребятам допомогти в Маріуполі. І ми з Києва виїхали на Дніпр. На автобусі ми їхали. Ночі приїжджаємо в Дніпр. Темно, нічого не видно, ніч. І тут нас починають кругами, там щось по полям. І тут ми виходимо, і стоїть два вертольота, вилетіть. І вечором, по-моєму, ми вже були на позиціях. Наша позиція на три направления держала оборону. Я вот никогда не забуду этот запах пороха. Он аж въедается в тебя. И начинаешь бежать. И вот я два раза был прилет, я прыгал. Я не успевал приземлиться. Я видел эту вспышку в глазах. Хотя мне казалось, что я глаза закрыл. И я падаю. Просто слышу, как эти осколки летят надо мной. И там, ну, реально, эти свисты, рядом где-то оно взрывается. Как реально, да, я тут, как в фильме, вот, блин, бегишь, возле тебя все взрывается, а ты как заколдованный какой-то, мимо тебя все летит.
И опять только вылетаешь с этого дыма и чисто. Знаете, воздух чистый там. И сердце. Мы прорвались до порта. Тут начинает просто бить по нам. Я поворачиваю голову. Возле меня три побратима убиты лежит, ну, 200. И я опускаю ногу, ой, голову, и у меня нога вот так висит. И я понимаю, хана ноге. Заражение пошло, начали отказывать почки. Да, и там, ну, думали, что я уже все. И вот я когда был в плену, мне первый раз приснился сон. Ну вот, за жену, что она мне смс-ку написала, типа, что ждет меня. Его вернули с плена, с первого обмена, и он узнал, что мой парень погиб, он сказал, что поможет нам во всем. Ну, стал отцом для двоих. Кураторы сказали, что есть вот этот проект «Сердце Азовстали», да. И мы же приехали, и пока заполняли документы, там, жена, и меня спрашивают, а хочешь беговой протез? Теперь «Сердце Азовстали» спонсирует мне протезирование беговое. Ну, беговой протез. А сейчас вот сын подрастает, уже ходит, ну вот, начал ходить. И, а скоро бегать начнет. И как раз вот этот беговой протез, он, блин, вообще будет в тему, чтобы я мог, если что, и за малым побежать. На цьому у мене всі новини. Якщо випуск вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайку. Дякую, що залишаєтесь з фабрикою новин, і до зустрічі.